16 числа червня місяця, в суботу, на Майдані Незалежності, поміж приміщенням колишніх профспілок і головною поштою, відбуватиметься міжконфесійна християнська молитовна варта чування за родину, за святість нашого народу, за охорону духовного світу дитини, за благословення нашої української землі, щоб змогти протистояти тому злу, яке насувається до нас під видом нової псевдоцінності, неорелігії і політичного конструкту, який нав'язується нашій країні. 17 числа християни приєднаються до акції протесту сумління щодо цих подій, які намічені на 17 червня в центрі нашого міста. Закликаю приєднатися, скільки хто може, до цього молитовного чування на Майдані Незалежності. А хто має таку можливість також прийти, щоб висловити протест сумління проти терору, проти нашого населення, який відбувається в супроводі багатотисячної варти поліції, немовби для безпеки людей, яким насправді нічого не загрожує. Вони самі наймають людей, які колотять їм голови. Усі сутички відбуваються тільки легеньке тертя між протестувальниками і поліцією. Немає в цих акціях людиноненависництва. Є протест сумління проти дій державних урядовців, які намагаються завуалювати політичну соціальну модель, яку нав'язують нашій країні, в якій християни будуть поза законом. Біблія як гомофобна література буде заборонена. Християнська проповідь буде заборонена. Вони намагаються по-своєму вже пояснювати писання і подавати свою інтерпретацію християнської віри. Ми хочемо виразно висловитися за те, що наш народ обирає інше майбутнє. Думати не боляче, вірити не страшно.